Тернопіль дуже хоче у травні наступного року приймати фінал Кубка України. Інфраструктура міста впорається з цим заходом, а стадіон в потрібні дедлайни набуде усіх необхідних ресурсних можливостей, запевняє міська влада президента УАФ Андрія Павелка та мого колегу Дмитра Шпірка. Неквапливе, розмірене життя – це характерна риса Тернополя, обласного центру із багатою історією, у спортивному розділі якої рівно за півроку планують написати нову, яскраву сторінку. Тут зазіхнули на небачені досі масштаби і заявили про готовність прийняти фінал Кубку України. Існує стереотип – Тернопіль – маленьке місто, значить в Тернополі не може бути якихось серйозних заходів. Ми хочемо цей стереотип зруйнувати. Люди, які мали певні стереотипні уявлення, як і більшість, скажімо так, громадян України, так, тому що Тернопільський стадіон не з'являвся на екранах телебачення, тому таке уявлення, а чи взагалі є в Тернополі стадіон? В Тернополі є красивий, прекрасний стадіон, який, я впевнений, прийме фінал Кубка України. Доля тернопільської заявки на фінал вирішується саме в ці дні. А тому нині тут сполохані навіть місцеві чотирилапі. Відповідальність максимально висока. На арену приїхала представницька комісія УАФ на чолі із президентом асоціації Андрієм Павелком. Робочий візит напередодні вирішального для Тернополя виконкому – це остання нагода переконати гостей. До дня фіналу, 13 травня 2020-го, арена буде в ідеальному стані. Тот отчет, который я видел, он имеет очень много дедлайнов выполнения, и было много вопросов или много таких сомнений. Но сегодня с уверенностью, которую я увидел у губернатора, у мэра, я могу сказать, что все вопросы будут выполнены, все гарантии будут выполнены, и я уверен, что финал Кубка будет прекрасным таким праздником в преддверии выезда нашей сборной на Евро-2020. Втім, аби навесні свято в Тернополі таки відбулося, місцевим чиновникам доведеться попрацювати в поті чола. Міський стадіон сьогодні має одразу кілька вад. Недостатнє освітлення, невідповідність медіазони та віп-ложі. Але це дрібниці у порівнянні з відсутністю платформ для телетрансляцій. Але й цей недолік планують усунути коштом міського бюджету. Це досить така ресурсна річ, скажімо так, але без неї це неможливо буде. Але ми говоримо про те, що якщо ми ставимо усі вишки, які потрібні для зйомки цього матчу, це означає, що ці вишки залишаються, і це означає, що Тернопільський стадіон набуває нових інфраструктурних можливостей для проведення іншого характеру матчів, цікавих, де жителі міста будуть мати можливість бачити чи то там молодіжну збірну, чи юнацьку збірну України, чи, можливо, дай Бог, і національну збірну України. Тому це ті речі, які не тільки потрібні на матч, це ті речі, які дадуть підсилення і нові можливості для того, щоб ми тут могли бачити справді хороший футбол. Міський голова Тернополя Сергій Надал у своєму смартфоні показує попередній кошторис. У стадіон задля проведення фіналу місто готове інвестувати близько 5 мільйонів гривень. Мер переконаний, із завданням Тернопіль впорається. Іншими словами, інфраструктура міста потягне фінал Кубка. Однозначно, ми зможемо забезпечити готель, інфраструктура, також громадське харчування, все, що з цим зв'язано. Проблема аеропорта, вона може бути вирішена також. На жаль, аеропорт є не в комунальній власності міста, це структура обласної ради, але чартерні рейси аеропорт приймає. Тобто, коли перші борти прилітають, вони благополучно приземляються тут. І я думаю, що можливість прийняти команду буде 100%. Крім того, чудово працює залізничний вокзал. Дуже багато є потягів, які йдуть безпосередньо з Східної України, з Києва. Добратися буде дуже зручно. Чи прийматиме тернопільський 15-тисячник фінал, уже за кілька днів вирішить виконком УАФ. Резервним стадіоном, радше за все, затвердять арену Львів. Втім, у самому Тернополі, який може стати уже 8-м містом, що прийматиме фінал, переконані, матч буде в усіх сенсах файним.